Маємо 26% підручників із іноземної мови і 24% підручників із такого інтегрованого предмету «Я досліджую світ». Думаю, що в найближчий тиждень ми отримаємо решту підручників для того, щоб забезпечити усі школи навчальними матеріалами. Хочу подякувати усі органи управління освіти, які максимально оперативно забирають підручники із нашого складу. Фактично більше дня-двох підручники на складі у нас не затримуються.